З Україною в серці, де б ми не були, представники діаспори із 8 країн світу започаткували флешмоб на підтримку українців. Що це за акція і як вона пройшла у Великій Британії, в матеріалі Світлани Чернецької. Суть цього міжнародного флешмобу українських діаспор проста. Акція має відбуватися у впізнаваному місці світової столиці. Якщо Париж, то Ейфелева вежа, якщо Лондон, то Букінгемський палац. Кожна з діаспор отримує одне слово із фрази «З Україною в серці, де б ми не були» і формує його із учасників. Лондону дісталась частка «Не». Дивіться, в першому ряді є 4 парасолі, хай одна піде на останній ряд. Жителі британської столиці підійшли до завдання з креативом. Спеціально для флешмобу принесли жовті та блакитні парасольки. Адже кращого символу для Туманного Альбіону годі й придумати. Тим паче, що дощило в Лондоні від самого ранку. Це була найперша така потреба, бо на сьогодні прогнозували погану погоду і дощ. Але бачу, що небо зараз усміхається, сонце вийшло і дощу немає. Слово вибудовували майже півгодини, домагаючись ідеальної картинки. Усім процесом керували фотографи. Має вийти не гірше, ніж у Парижі минулого тижня. Українцям у Франції випало ще менше роботи. З усього речення «З Україною в серці, де б ми не були», вони формували частку «Б». А наймасовіша акція відбулася в день виборів до українського парламенту в Греції. Ось як діаспорці в Афінах складали слово «Ми». А ось що в результаті вийшло у Лондоні. Провели даний флешмоб, щоб показати єдинство українців не тільки в Європі, але й по всьому світу. Знаходячись тут в Лондоні, це найменше, що ми можемо зробити для нашої країни і для людей, які її захищають і підтримують в межах і території. У цей же момент своє слово вибудовує діаспора Італії. На черзі ще Німеччина, Грузія, Польща та Нідерланди. А започаткували цю акцію в Україні батальйон патрульної служби особливого призначення «Тернопіль». Вони склали перше слово речення. А зустріч українців у британській столиці закінчилася традиційним виконанням гімну. І покажем, що ми брали. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер».